канале Рома ТВ, и мы сегодня открываем Супер Майк. Мы запомнили детский сундук, давайте дальше открываем бесплатный. Да. Вообще как-то... Валькирия, о, это круто, у меня фигня. И у неё тоже не фигня. Сейчас мы откроем. Я не могу дочекаться. Ну давайте, и... Да, 2000 золота. У меня 12 тысяч. Башня бомбежка. Хайлина гоблина. 20 штук. 161 скелеты. 198 лучниц. 69 адских башен. 7 гигантских скелетов и 8 ядер. Ну, непогано так сказать, але легендарки нема ни одной. Не попалося, ну. Ну, блин, я не знаю, як можна пограти, а потім можу не маткувати, звісно ж, може, а потім, може, потім наступного літа, ну, якийсь під клод уже зміняти, трохи. Хух. Можна на четвертий уровень прокачати от скелетона. Ну, все, всім пока. Наступному відео ми дивіться, що ви що зробимо. Ми це зробимо, можемо. Я не знаю, чи зробити нам, чи ні. Ну, всім пока!